всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Сьогодні гість програми Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція». Доброго дня, пане Анатолію. Моє вітання. Дякую за те, що прийшли до нас у студію. І насамперед питання, очевидно, яке хвилює багатьох закарпатців. Чи видно світло в кінці тунелю? В кінці того тунелю, в якому зараз ми опинилися? Ну, так питають люди, їх більшість, які розчарувалися, впали в зневіру. Які бачать, що обіцялося одне, а не зроблено, які бачать, що хтось багатіє і багатіє, фактично в режимі мародерства. А проста людина, от не дай Боже, трапилася якась серйозна хвороба, треба операцію. Це ж катастрофа для сімейного бюджету. От. І в людей опускаються руки, хтось виїздить, хтось пробує ще сподіватися, бороться. Що можна сказати таким людям? Ну, перше, насправді, наша з вами країна переживала тяжчі часи. Ще живі ті, хто після Другої світової пам'ятають, як було зруйновано геть усе. Бо не змогли. Це перше. Друге. Бог дав нам силу, ресурси, я впевнений. Зараз про це важко говорити, але я впевнений, що ми можемо вийти на рівень не однієї із, а країни-лідера в Центральній і Східній Європі. Зараз багато хто бажає за щастя поїхати працювати чи жити певний час Словаччина, Угорщина чи Польща. От давайте пригадаємо Польщу, хто старший, на початку 90-х. Якою вона була? Руїна, правда? Гірше, ніж тут. Ми звідси везли геть усе. Від крісла, молотка, гвоздя, зубної пасти, щітки, будь-який інструмент, телевізор, все туди. Там не було нічого. Подивіться зараз на Польщу, яка вийшла за ці роки вже на рівень четвертої економіки в Євросоюзі. Представник Польщі став президентом Євросоюзу. Її поважають, шанують. І ми вже за щастя вважаємо працювати там, правда? Але просте питання, хіба ми дурніші? Хіба ми, нам Бог не дав розуму? Чи нам не дали ресурсів? Ну, ресурсів маємо більше, ніж поляки. Очевидно, що неправильно організована система влади. Очевидно, безвідповідально працюють прем'єри, президенти, чи депутати, чи мери, чи губернатори. От ці питання, їх треба виправити. Чи можна це зробити? Можна і треба. Можна і треба. І вибори такий шанс дають насправді. От. Тому я тут оптиміст. І відверто скажу, я народився в Україні. Мої всі діти народились в Україні. На відміну від Порошенків чи Яценюків, я не возив дружини, щоб вона народжувала десь в Америці, щоб потім претендувати на американське громадянство і мати собі запасні аеродроми. Чи створювали якісь офшори, щоб десь потім кудись тікати. Тому давайте спробуємо. Я вважаю, що по-новому не вийшло пожити. Ну, пожили, побачили, да? Вже не хочуть. Якщо вийдемо зараз тут в Мукачево на вулицю, запитаємо, що таке життя по-новому, то вам доведеться пустити таке пі-пі-пі-пі-пі, тому що будуть всі слова нецензурні, я це знаю. Значить, давайте спробуємо по-чесному, нормально, відповідально. От, я вірю, що ми можемо стати іншими досить швидко. Пане Анатолію, чи вийшло боротися з корупцією по-новому? Принаймні, як про це обіцяли під час Революції Гідності, а зараз західні експерти вже навіть і не хочуть згадувати про те, що в яких рейтингах знаходиться Україна. І в чому причина, знову ж таки? Корупція вийшла вже на рівень загрози національної безпеці. Я зараз говорю не про той рівень, де, скажімо так, де щось кума там попросив, десь комусь там лікарю дав. Я говорю про от корупцію, яка руйнує насправді державні фінанси, яка вбиває. От я і сьогодні прочитав лекцію в Національному університеті в Ужгороді і викладаю в Києво-Могилянській академії, в тому числі тема корупція. Я питаю студентів, от назвіть слово, схоже, синонім, яке найбільше описує, що таке корупція. Вони починають гадати, хабарництво, там, зловживання і так далі. Я кажу, ні. Найбільше слово, запам'ятайте, будь ласка, корупція дорівнює вбивство. Це не я, не Анатолій Гриценко придумав. Це Організація Об'єднаних Націй. Так визначає. Чому? Тому що вкрадені мільярди, неважливо, там, Порошенками чи ще кимось, після вкрадених мільярдів з'являються могилки на цвинтарах. Тихенько, навіть без війни. Чому? А тому що до когось не доїхала швидка допомога, бо гроші вкрали. А до когось приїхала, але привезла в районну лікарню, а там немає ніякого обладнання для того, щоб людину врятувати. А хтось розбив машину і загинув на дорогах, які разом зі снігом сходить асфальт. А хтось не має перспективи народити дітей, утворити сім'ю, тому що не може навіть знайти собі робоче місце, поневіряється десь по закордонах, руйнується родини. А хтось з віччю кидається з балкона чи кидається на петлю і так далі. Тому корупція – це вбивство. І особливо корупція, розкрадання під час війни –
Ну, скажу прямо, це завжди називалося мародерством. А як вчиняли до мародерів? Почитайте книжки попередніх воїн. Їх розстрілювало прямо під строєм. Я не людина кровожерлива, я людина віруюча. Я знаю, що Бог дає життя, Бог має право забрати життя. Але, знаєте, інколи підмиває. Коли бачиш, що от одні гинуть, не можуть врятувати життя там, де просто треба елементарна операція, просто немає грошей, а другий собі набиває, і їх прикривають. От чи можна це зупинити? Ну, відповідь проста, можна і треба. Прикладів багато. Ну, подивіться, є приклад Сингапуру, Лі Куан'ю, є приклад Рузвельта, є приклад Маргарет Тетчер, є приклад Саакашвілі, є багато інших прикладів, де такого близько немає. Корупцію не можна звести до нуля, тому що написано в усіх, і в Біблії, і в Торі, і всюди, в будь-якій книжці Святому Письмі, що людина грішна. І завжди є спокуса. Питання тільки, як держава з цим бореться. З одного боку, перше, треба створити мотиви для позитивного життя, щоб була гідна зарплата, щоб була робота, щоб було просування по службі. Але якщо при тому у когось спокуса така, що він чи вона готовий продавати себе і вся, от тоді вже бить по рукам, бить жорстко. Корупція – це, от як танець, танго двох, правда? Один не станцює. Є ті, хто пропонують і дають, а є ті, хто вимагають і беруть. От начебто двоє, але в моєму розумінні відповідальність от тих, хто вимагають і беруть, неспівставно більша представників влади. От ми з вами і ті, хто дивляться канал, вони ж, ясна річ, прокидаються зранку, ніхто не думає, куди б кому понести хабар, правда? Але як тільки не стикається ситуація, от треба оформити чи спадщину, чи там народження, чи навіть смерть, от всюди ж гроші, чи весілля, чи зареєструвати щось. А там сидить чиновник і каже, ну так от, ладно, місяць там заходьте, а хочете швидше, ну так приносите. І людина від безвиходів, вона включається все. Тому чиновника брати за жабри жорстко. І я говорю не тому, що зараз у вас в студії, це легко перевірити. Коли ще був депутатом, я зараз не депутат, 2009 рік, я зареєстрував законопроект. Зараз він повторно зареєстрований, номер 4109, кому цікаво. Я сьогодні студентам розказував. Там передбачено жорсткі речі, скажу прямо, жорстокі речі. Які? Розкажіть більше. По відношенню до трьох категорій – слідчий, прокурор і суддя. Чому саме ці категорії? Бо від цих трьох людей залежить розслідування, відстоювання інтересів і судовий вирок. І якщо, вибачте, одна з цих трьох передлюк, по-іншому назвати не можу, бере хабар і потім ламає долю людини, відбирають власність незаконно, або невинного сажають, або винного відпускають за гроші, чим підривають довіру, цим проєктом я передбачив три види покарання. Не один, або два, або три, а всі три разом. Перше – пожиттєва тюрма. Друге – без права амністії або помилування, тобто реально пожиттєво, більше не вийде ніколи. І третє, з конфіскацією на користь людей, тобто бюджету, майна всієї родини. Мені сказали це жорстоко. Я згоден, а як інакше? Як інакше? Як інакше? От я сьогодні читаю лекцію, запитую, підніміть руки, будь ласка, хто вірить, що після всіх реформ судових, які доповів Порошенко, ви підете в суд і без грошей, без хабаря гарантовано захистите свої права і свою власність. Одна-дві руки із кількасот. І так, повірте, по всій країні. Як тоді бути? Хтось каже, що якщо такий закон приймуть, то третина, половина слідчих, прокурорів, суддів звільниться і не буде працювати. Вперед і прямо. Вони зараз не працюють, вони зараз нищать нас з вами, нищать довіру і віру в державу, і віру в своє майбутнє. Я вам скажу більше, той закон був прийнятий у 2009 році. На жаль, Ющенко, президент, його заветував і не дав ввести в дію. От я вам зараз говорю прямо в ефірі. В разі обрання президентом я проведу той закон. І повірте, трьох публічно отак от посадять до кінця життя і заберуть майно, а решта задумається 100 разів. Тому що так не можна. Суддям дали такі вже зарплати зараз, в вищих судах, ви знаєте, 250, 300, 350 тисяч. Хай попробує людина заробити це. Чи в Мукачево, чи в Сваляві, чи в моєму Ватуті на Черкащині. Без шансів. І ви при тому, знаючи все, вам створили можливості нормально, безбідно жити, і ви ще обираєте на кожному кроці,
тут тільки кальоним металом, як кажуть, по-іншому не можна. Ось бачите, ви згадали зарплати суддів. Нещодавно з'явилась публікація, де оприлюднені зарплати керівників антикорупційних органів. Ще одна історія. Там мільйони, два мільйони, суми взагалі захмарні. До чого я веду? Скільки ми бачили гучних шоу із затриманнями? А результат? От коли ми почали говорити, чому люди не бачать світла в кінці тунелі, тому що вони бачать. Чи ти кажеш, скільки волка не кормі, а утро вечора мудреніє. Да? Створили Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, Національне агентство запобігання корупції, зараз ще Державне бюро розслідувань. Встановили гідні зарплати, дали шанс. От що люди бачать? От є Холодницький, да? Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Зараз по ньому там скандал, плівки, чергове кіно. Кіно в сторону. Я просто слідкував за цим молодим хлопцем. Йому десь було 34-35 років, коли його призначили після довгого конкурсу на цю посаду. Ну, здається, тобі дали шанс. Унікальний шанс тобі з усієї країни, молодому. Дали шанс утворити структуру, реально швидко розслідувати справи, передавати їх в суд, для того, щоб, як Глеб Жиглов казав, вор должен сидіти в тюрмі. Роби. Ні? Що я бачу? Того ж року він стає генералом. В 34 чи 35. Президент Порошенко дає йому лампаси. Ну для чого вони тобі ці лампаси в 35 років? Далі, через рік він стає першим заступником Федерації футболу України. Футболу України. Я сам колись грав в футбол і навіть був чемпіоном Америки серед військових університетів. Я тоді вчився, держава направила. Але до чого тут боротьба з корупцією і футбол? Минулий рік він отримає найвище звання – заслужений юрист України з рук президента. Для чого? Який ти заслужений юрист? Ти працюй, в тебе висока зарплата, покажи боротьбу з корупцією. Добийтеся, щоб 3-5 посадили і люди повірили. Тому це дискредитує. Або електронні декларації. Правда, скільки було шуму, коли їх раз оприлюднили, тепер вже вдруге. Побачили, що деякі депутати, які жодного дня не були в бізнесі, а в них мільйони вдома, мільйони на рахунках. В доларах? Звідки? Розслідуйте, проведіть перевірку. Знаєте, що зробила ця НАЗК, Національне агентство запобігання корупції? Уже понад 2 мільйони тих декларацій лежать. Від там голови сільради їх пишуть аж геть усі. А вони перевірили тільки 200. При височених зарплатах, при бюджеті в сотні мільйонів. Ну от як у людей може таке відчуття? Тому я скажу, що риба гниє з голови. Чистити її з хвоста абсолютно безтолку. От якщо почнуть чистити з голови, президент, любі друзі, там, прем'єр, прокурор, от і всі Пашинські, Розенблати і так далі, тоді люди повірять, і вони включаться і підтримують ці зусилля. Якщо на горі будуть і далі набивати собі кишені, відмивати своїх, викуповувати своїх, люди не повірять. Ну от пригадуйте прізвище Роман Насіров. Хто і звідки? Перше по списку БПП, блоку Петра Порошенка. Фіскальна служба, його беруть за жабри, він ховається в Феофанії, видумують, лікарі, там, ковдра, приступи і так далі, і так далі. Потім його затримують. Раптом раз дружина принесла 100 мільйонів. Заначку, значить. За вас принесуть 100 мільйонів? Сумніваюся. Чи за когось? За когось, хто дивиться наш канал, в когось вдома лежать просто так 100 мільйонів, щоб швиденько дружина занесла. Ми розуміємо, да, чиновник на державній службі, потім виявляється. Офіційно британський посол каже, що він громадянин Британії. При цьому він один з найвищих державних посадовців України. Стоп. Стоп. Ну так не можна. І що з цим Насіровим сталося? Уже пройшов рік, більше, і тихо, все нормально. А скільки за цей час посадили рішеннями районних судів людей то за хуліганство, то за вкрадений велосипед, то там за ще щось, розлучення, багато інших речей. А там ні, вони не поспішають. Розенблат, ну показали вже все мурло, як там воно бурштин незаконно на сестру, офшори створювали, хабарі брали, агент Катерина, ці кіно вже всі бачать. І далі що? А тепер, виявляється, читає рішення судів, уже держава ще повинна щось компенсувати тому Розенблату і іншим Розенблатам. Вибачте, ну тоді ви взагалі знахабніли, тоді знаєте, що буде? Я вам скажу, що буде. І цього треба боятися. Буде самосуд. Буде самосуд. От я відкриваю соціальні мережі. Що пишуть люди, коли в них накипіло? Я вам процитую тільки одне. Вони пишуть, наприклад, таке. Після слідуючих виборів чиновників знімати не будемо. Пускай повісят. Ви розумієте, яка міра
відчуття несправедливості і злості у людей, при тому, що люди не кровожерливі, вони не хотіли б, щоб шибениці висіли повсюди, просто їх уже допекло. І як діють люди, яких допекло? От хто старший, можливо, пригадає, я цю коротку історію розкажу, бо вона показова. Десь по пам'яті 85-86 рік в газеті «Ізвестія» була стаття «Вистріл в залі суда». Місто Іркутськ, іде суд над кількома молодиками, ну, такі мажорами місцевої влади, які там напилися, обкурилися, зґвалтували дівчину і вбили її. Їх судять, і замість того, щоб їх посадити по реальній шкалі, групове зґвалтування, вбивство, їм дають там 2 роки умовно. І що далі? Піднімається в залі суда батько цієї дівчини, достає 2 стволки і проміж глаз всіх 3 кладе, кидає ружьо і каже, а тепер судіть мене. Я свою справедливість виконав. Ми розуміємо, що це таке? Людину довели до цього. Якби було справедливе рішення суду, він би... А так він пішов під суд і сів. Але в його розумінні, і я теж батько, будь-хто зрозуміє, що це акт справедливості. Якщо справедливо не діє держава, тоді люди будуть діяти справедливо. Але тут є небезпека. Бо діючи справедливо, можна далеко зайти. І ми це бачимо часом. Коли одні зі зброєю такі робінгуди, а потім стають рейдерами, захоплюють фермерські господарства, захоплюють чужу власність. Коли держава не виконує свою функцію, і коли хтось бере зброю для того, щоб замість держави діяти, а тоді ця спокуса її не зупинить. От нехай ця влада про це думає, так не можна. Пане Анатолію, невже у владі не розуміють цього? Не бачать, не хочуть бачити? Розуміють, бачать і захищаються. Ну давайте відверто. Петро Порошенко прекрасно розуміє, що він закінчить погано. Не в тому, що він пролетить вибори, це ясно, а в тому, що йому доведеться сісти в тюрму. І інші розуміють. І я особисто про це не просто так говорю. Я дав покази в Генпрокуратурі протягом 7 годин на цих вищих посадових осіб. І якби прокурором був не кум Луценка, уже б пішли під суд. Вони знають, що це буде. Вони намагаються захищатися, вони дуже бояться. Вони не бояться, ну скажімо так, бабусь, які десь тихенько собі там не доїдають, чи не ліковуються, чи помирають. Вони бояться, коли прийдуть по них. І тому вони дискредитують будь-кого, хто організовує акції протесту. Вони дискредитують добровольців і батальйони і так далі. Якщо ми подивимося історично, от 14-го року, то їх найбільше поклали, цих добробатів. От і хлопців, які пішли добровільно, які пішли без зброї, вони мені дзвонили, депутати, розказували історії абсолютно реальні. Коли їм давали міномети, зразка 43-го року, не давали реальної зброї. Коли їх назвали штурмовими батальйонами і відправляли вперед на передову, замість того, щоб вперед йшли реальні навчені війська. Тобто, от в тих сторінках чорних історій ще доведеться розбиратися, тому що побоявся Порошенко. Подивіться навіть, кого він призначає міністром оборони. Він призначив Гелетея. Хто такий Гелетей? Міліція, потім прокуратура. Він жодного дня в армії не служив. Далі призначив Полторак. Звідки? Міліція, внутрішні війська. Тобто, я зараз не даю характеристику цим людям, як особистостям і так далі. Я просто говорю про те, що в них по життю інше виховання, інша етика. От, наприклад, я, полковник Збройних сил, мене виховували ще з Суворовського училища захищати країну від ворога. А тих, хто в міліції, їх виховують, тренують, проводять навчання, захищати владу від масових безпорядків. Це абсолютно інша історія. От тих, хто захищає владу Порошенка і Порошенки від масових безпорядків, від майданів, от ті отримують пріоритет. Так само було при Януковичі. Ми ж бачили, яким був Беркут супероснащеним. А якими пішли солдати на фронт. І ми з вами, і коли мого сина мобілізували, самі купували і броніки, і каски, і пакети, і все решта. Подивіться зараз Національна гвардія. Вона створювалась насправді, я тоді був у парламенті, щоб допомагати фронту. А подивіться, де її задіють зараз більше. Я такого ще не бачив. Цілий батальйон стоїть на Банковій, щоб Порошенко спав спокійно. Ціла рота, дивлюсь, стоїть біля офіса Ахметова на Десятині. І такого не було ніколи. І вони класно оснащені. Краще, ніж показують там на Широкому Лану чи в іншому полігоні, де в грязюці, в воді чапають по всьому цьому солдати. Так не можна.
Тому чи знають вони, чи відчувають загрозу? Відчувають. Але я хотів би так само попередити. Немає шансів уже у Порошенка залишитись президентом. Про це говорить вся соціологія. Останні опитування показали, на першому місці Тимошенко, на другому Гриценко, ну, змушений про себе говорити третій особі, на третьому тільки Порошенко. І в другому турі пролітає все. Тому Петро Олексійович, якщо помічники слухають, то хай передадуть. Якщо у вас є бажання, не маючи шансу, переламати через коліна країну, то спочатку наберіть, ну, по телефону, по скайпу Януковича Віктора Федоровича. Десь там, під Москвою чи в Ростові, не знаю, де він. І послухайте, що він вам порадить. Один уже пробував. Один уже пробував зламати. Тому от людей не пробуйте ламати далі. У вас був і залишається шанс зробити щось корисне для країни. От і менше року, що залишилися на посаді, я вже не чекаю, я думаю, такі люди, чогось такого явно позитивного. Хоча б не робіть крупних помилок. Не мародерствуйте далі, бо доведеться сидіти довше. Пане Анатолію, війна на Сході триває, колись, знову ж таки, обіцяли закінчити АТО за лічені години, зараз вже оголосили, що АТО вже й не АТО, операція об'єднаних сил, мінські домовленості, невідомо на якому етапі, якийсь глухий кут, знову ж таки, тут так само. Відповідальність має прізвище. Ви делікатно, я розумію, журналіст, говорите, обіцяли АТО, обіцяли мир там за 2 місяці. Не обіцяли. Обіцяв в Порошенко ПО. Будучи кандидатом. Я не обіцяв, і інші не обіцяли. Він це обіцяв. Він обдурив. Просто зафіксуємо. І більше не хочу про нього. Що робити далі? Ну, перше, я хочу заспокоїти тих, хто дивиться нас і слухає. Немає зараз небезпеки широкомасштабного наступу, широкомасштабної війни. Час від часу влада тим лякає. Я так само аналізую і розклад, і бачу дані розвідки, і аналіз ситуації. Путін зараз більше переймається Сирією і всіми тими дипломатичними скандалами, блокадами, які він влявився. Тому загрози, що буде, наприклад, там нове Дебальцево чи щось таке інше, зараз такої немає. Це не означає, що треба сидіти або там дрімати. Треба зміцнювати оборону, треба зміцнювати армію, треба підвищувати бойовий дух. А для цього, насправді, треба, щоб було відчуття, як у солдата на війні, щоб він хотів груддю закрити свого верховного командувача або прем'єр-міністра. Хто зараз захоче в окопах закривати груддю від кулі Порошенка чи ще когось? Та ніхто. От це найбільша проблема. Вона тут, проблема не в Путіна. Це перше. Друге. Мирний план. Як врегулювати ситуацію? Чи є такий план? Він є. Відверто скажу, і я брав участь в його розробці, хоча я в опозиції. Але для мене країна не менше, більш важлива, ніж для Порошенка і Порошенків. Бо вони тут поцарювали і втекли за кордони, як зараз за кордоном Фірташ, там, Коломойський і так далі. А ми будемо тут жити. План такий є. Уже розраховано, розписано поетапно і розформування тих незаконних збройних формувань, і проведення розмінування, і відновлення юстиції, і спокою, і контролю, і так далі. Коли цей план буде задіяний? Ну, перше скажу, коли він не буде задіяний. І це не тому, що я такого хочу, я хотів би, щоб він ще вчора почав виконуватися, незалежно хто при владі. Але ясно, що цей план розрахований на 3, а то й на 5 років, а в нинішній владі залишилося вже менше року. Тому з нею ніхто не буде підписувати серйозних зобов'язань такого стратегічного характеру. Будуть підписувати з тими, хто вже обраний після виборів, які будуть мати час, щоб його виконати. Це перше. Друге, не будуть підписувати чому? Тому що цій владі не тільки наш народ не вірить, не вірять зарубіжні партнери. Я з ними спілкуюся, з різних країн. Вони списали Порошенка. Вони вітаються, вони час від часу дзвонять, бо ну, він офіційна особа. Але оскільки немає тримання слова, немає того, що називається договороспроможності, ну тоді не буде нічого. Тому з вами домовилися, що я повинен бути такий час в студії. І ми з вами обидва в студії. Я виключив канал, а там нічого немає. А чому? А тому, що не прийшли, а передумали. Розумієте? Або не може доярка не прийти вчасно до корів, не може не вийти до школи, коли починається урок вчителька, не може льотчик не вийти тоді, коли салон вже заповнений, і він повинен піднімати повітря. А чому може президент давати обіцянку в Брюсселі, в Варшаві, в Мінську, в Вашингтоні, а потім не виконувати? Оце людей бісить. Тому плюс ота корупція, про яку вже ми говорили. Тому якщо ви такі корумповані, якщо ви безтолкові, якщо ви не можете тримати слово, ну хто вам доктор?
Тому вже будуть чекати от завершення виборів, це березень наступного року. І тоді з'являється шанс. Чи має шанс Україна бути в НАТО? Теоретично так, практично ні. Я не обмовився. Я вам скажу відверто, якби НАТО приймав в нові члени за тими принципами, як він приймав Албанію, чи Румунію, чи Болгарію, ми вже давно б там були. Візьмемо для прикладу Албанію. Коли її приймали в НАТО, це була руїна. Ми ж пам'ятаємо, там пройшло повстання, там була зруйнована економіка, там ще старі, там Т-55 і інші танки, побили прицели, літаки поламали, геть усе. Ну от просто катастрофа. І їх прийняли, бо таким було політичне рішення. Коли вони не хочуть, вони виставляють умови раз, два, три, чотири, п'ять. Ми ж розуміємо прекрасно, що Путін має тиск на деякі країни. От подивіться, була дипломатична блокада. Деякі країни вислали 10, деякі одного, а дехто ніхто. Нікого. Тому що там є вплив. Ну візьміть там Сербію, візьміть Болгарію, візьміть Угорщину і багато інших держав. Там є особливі відносини, Німеччина. І тому вони не... А оскільки рішення про прийом нових членів приймається одностайно, консенсусом, то одна Угорщина підніме руку, ні, на цьому все закінчилось. Або Німеччина, або Італія, або якась інша держава. От. Чи означає це, що у нас... Ну, злива і ховайся. Ні, абсолютно. Ні, абсолютно. Треба розвивати свою економіку. Треба піднімати свої життєві стандарти. Треба робити країну міцнішою. Треба шукати союзників. Якщо не можна вступити в союз, треба шукати країни-союзники. Які це могли бути союзники? От двоє із трьох, які наносили удари по Сирії. Наприклад, Британія і Америка. Ці країни приймають рішення швидко. Ці країни, за великим рахунком, я зараз скажу правдиві слова, вони нам зобов'язані дати допомогу. Приклад Америки, 94-й рік. Ну, я тоді ще був офіцером, підполковником, коли здали ядерну зброю. Я тоді навчався в Сполучених Штатах. Мене направили туди на навчання Міноборони. Нам тоді на лекціях говорили, для стримування ракет, які базувалися в Україні і були націлені на Америку, Америка, бюджет Пентагону, витрачала 14, 15, то й 16 мільярдів доларів кожного року. І коли ми зняли ракети з бойового чергування, а потім їх зруйнували, складували, ці, ну, в середньому 15 мільярдів стали їхнім здобутком. 94-й рік, зараз 2018-й. Порахуйте, скільки років перемножте, врахуйте інфляцію. То мінімум 400 мільярдів доларів ми, Україна, Америці своїм рішенням зекономили. Ну, вибачте, хіба це мало? Щоб зараз там випрошувати якісь джавеліни чи щось там ще. Та вони повинні нам допомагати. Але так з ними говорити може влада, яка не має ніяких гачків. Бо, наприклад, Порошенко почне підвищувати голос. Підійде із ФБР агент. При ньому включить комп'ютер, набере прізвище Порошенко і покаже його всі проводки, його всі офшори, всі інші приховані гроші. І той замовкне. Бо на гачку. Бо за це треба сажати. Бо він і приховує від України. А в мене нема офшорів. Тому коли цілісна політика, коли її особлюють люди, яких не можна зачепити, чи то через коханку, чи то через якісь офшори, чи якісь оборудки, як тих розенблатів і так далі, тоді можна і відстоюємо свою позицію. Тому нічого страшного, що зараз на ближчому горизонті немає можливості вступити в НАТО. Треба піднімати свою країну. Ось ви згадали про те, що треба розвивати економіку, будувати країну. Дуже багато представники влади звітують про реформи. Розповідають про те, що ці реформи надзвичайно успішні. Зокрема, чуємо про те, що мільярди, рекордна кількість мільярдів, 50 мільярдів цього року рекордна кількість виділена на дороги. Про те, що телемедицина має запроваджена бути в кожному селі, але ніхто не каже, що як вона там буде запроваджена, адже в багатьох селах навіть інтернету немає. І комп'ютерів немає, так, і людей. Ваша думка про ці всі реформи, чи насправді є якісь зрушення, чи знову ж таки ми десь гальмуємо на місці? Я думаю, що думка така сама, як і ваша. Я спробую бути об'єктивним. Є речі, які не можна заперечити. За останні кілька років, справді, передали частину коштів на місця в рамках децентралізації. Це плюс. Я постійно їжджу країною.
Сьогодні у вас, вчора Львів, завтра Франківськ, Калуш, Снятин, Коломиї. І далі я бачу покращені дороги. Правда. Десь більше, десь менше. Де менше крадуть, ефективніше використовують, там краща дорога. Десь тяп-ляп, потім зі снігом знову ями і збавляй до 40, бо треба отак от їхати. Тим не менше, покращення певне є. Є певні зрушення в системі освіти. Вища освіта насамперед. Сьогодні розмовляв з ректором і фіксуємо певні зрушення. Але коли Порошенко виходить і, вибачте, на голубому глазу каже в жовтні місяці, що під його керівництвом успішно завершені, я цитую, 144 реформи, я не знаю, що треба мати в голові, щоб таке сказати. Ну, хтось може хоч прилікувати ті реформи? Де вони? Раз, два, три? Я хочу їх побачити. В моєму розумінні, як би я планував цю роботу на посту президента, ну, перше, реформа повинна давати позитив. Якщо реформа не дає позитиву, то вона не потрібна. Це ж ясно? І тому, коли хтось вам каже, що ми починаємо реформу, але буде гірше, то ви не починаєте. Не треба гірше. Якщо нинішній стан краще, ніж той, що ви будете реформувати, потім досягати, то не треба такої реформи, то антиреформа, то ви хочете щось вкрасти і ще погіршити. Ну, це шкідники так роблять. Тому, перше, вона повинна покращувати ситуацію. Друге, реформа повинна на кожному етапі йти догори, а не з якимись провалами. Чому я на цьому акцентую? От, наприклад, медична реформа. Можливо, непогана ідея запровадити сімейних лікарів. Але от я не знаю, я подумки звертаюсь до глядачів шановного каналу, а я ставив це питання на прес-конференції в Ужгороді, де сиділи досить обізнані журналісти. Кажу, підніміть руку, будь ласка, хто вже підписав декларацію і має сімейного лікаря? Ніхто. А що тоді я буду питати у своєї мами, якій 81 рік, яке живе невеличко у містечку, там 10 тисяч. А що в селі? Яка там телемедицина? Там не знають, як натиснути на комп'ютер. Ну, давайте ж будемо реалістами. Ну, крім молоді, яка тікає з того села. Значить, не продумано до кінця. Значить, не пояснили людям. А людина, вона ж не може життя зупинити. Хтось захворів, зараз треба швидко вирішувати. Ну, от, був нещодавно в Тернополі, людина підходить, ну каже, я просто, а ти знав, куди дітися. Пішов пісок через нирки. Ну, хто знає, це дуже така болюча процедура. Він за свої кошти їде на швидку допомогу. Приїхав, йому зробили швидкодіагноз, підтвердили, так. Каже, далі що? А далі каже, або 15 тисяч гривень, бо так не буде, або їжджайте додому. А він каже, мене нема, ну так їжджайте додому. І що людині робити? Ну, Кам'янюку ж бронують туди, чи що? Ну от як так бути, як можна так до людей ставитися? Значить, не продумані якісь речі, їх треба привести в порядок. От. Або візьмемо інше. Вартість ліків. Ми розуміємо, що це таке? Наскільки піднялася вартість ліків от за останні 3-4 роки? Катастрофа, деякі в 5, в 7 і більше разів. Але провели популістське рішення уряду Яценюка, заборонили перевірки аптек. Чим закінчилось? Тепер уже приблизно 60% – це не ліки, це в кращому випадку крейда, а в гіршому – якась отрута. І от людина, щоб зберегти себе, дитину, чи маму, чи ще когось, за величезні гроші купує оті ліки, думає, що то ліки. А там ніякі не ліки, і ніякого немає, потім покращить. Людина гине. Розумієте? От такі речі ви виправляєте. Або з'являється якась пішла епідемія, а кажуть, немає вакцин. Стоп. Це не просто немає вакцин. Це означає, що профільний замміністра охорони здоров'я, який повинен планувати закупівлю цих вакцин, більшу частину з них Україна не виробляє. Це завчасно треба купувати за кордоном. Це завжди знали, що з Совка це повинно бути запаси, які розосереджені по областям, щоб швидко можна було донести. І тут, в Закарпатті, пам'ятаєте, були проблеми, коли москаль там навіть на мат зірвався. Ми ж пам'ятаємо цю історію, так? Тобто, коли вже у людей небезпека, там десь вже Угорщина, хтось інший допомагає, ми просимо, і давайте. А їм кажуть, що це контрабандою завезені вакцини. А питання, а чому ж ви не завезли без контрабанди планово? Бо ви сидите, прийшли туди дилетанти, які не знають, як повинна працювати планова державна машина.
Ну так, так можна ж до дурні дойти, як ті анекдоти розказував, що прийшли сажати дерева. Один копає яму, другий вставляє туди дерево, третій заливає води, четвертий закопує. Ото який другий, він не прийшов, і дерева немає. Вони викопують, заливають і знову закопують. І врешті-решт нічого немає. От ви такого хочете? Тобто, якщо ви не плануєте, вам гроші з бюджету виділили, ну за це треба когось, вибачте, підвішувати за ногу до гори, для того, щоб трошки повисів і решту злякав. Так не можна. Бо це не просто так, це потім під загрозою життя і людей, і молодших дітей, і всіх. Тому реформи повинні давати позитивний результат. Планувати ці реформи повинні люди, які вміють це робити. Треба їх забезпечити належними ресурсами. Ну і не видумувати такого, що від лукавого. От, наприклад, я сам викладаю зараз, я сам вчився і закінчив золотою медаллю два навчальних заклади. Діти вчилися старші, зараз молодші. Що я бачу? Рівень освіти падає. Об'єктивно. Я бачу на фоні цього плани, а давайте, мовляв, 12 років зробимо в школі. Я питаю, для чого? Щоб в 19 років хлопці, які там уже не знають, що тільки бачили і пробували, з рюкзачками ходили. Щоб дівчата зараз трапляються вже з коляскою, мама проважає, то буде з двома колясками проважати. Для чого? От я перед вами продукт 10-річки. Мені школи в невеличкому шахтарському містечку вистачило, щоб стати кандидатом наук і публікуватися за кордоном, і стати міністром, і головою комітету, і викладати в університеті, і читати лекції в Гарварді запрошують, в інші університети. І англійську мову. Для чого? Я вчився по 6 уроків кожного дня. Моя донька зараз, Анна, вчиться по 8 уроків, 11 років. І вона вже носить окуляри, бо вона сидить при настільній лампі допізна. Для чого? Ви набиваєте дитині голову замість того, щоб сформувати світогляд. Даєте їй папірець, атестат замість того, щоб дати їй уявлення про життя. Забиваєте голову тими формулами, які не потрібні. От я відбувся в авіації, зараз в системі державного управління. От для чого воно мені було потрібне, те, що я пам'ятаю зараз, після школи вже пройшло там 40 з лишнім років. Це 2H5OH, там, етиловий спирт, це 4 метан і так далі, і цілу купу геометричних формул. Для чого, якщо вони є в підручниках? Якщо б привили вчителі тягу до знань, то дитина і людина знайде ті знання. Зараз це все доступно. Тільки вбив комп'ютер і отримав, а хто моя підручник, для чого забивати? І тому от такі плани, 12-річка в школі, я категорично проти. Не треба нам цього. Навіть якщо таке десь є в Європі, то це не означає, що нам все треба копіювати. Ну не можна мавпувати геть усе підряд. Воно повинно лягати на нашу душу, на нашу історію, на все. От такі нормальні реформи я підтримую. Ну і, власне, ще одне питання, яке я не можу вам не задати. Безвіз – це не тільки кава у Відні, це величезна трудова міграція. Чи становить вона небезпеку для України загалом? Чи, можливо, навпаки, це дає якийсь певний позитив, на вашу думку? Давайте відділимо мухи від котлет. Безвіз, ми чули із вуст Порошенка обіцянку, починаючи з 2011 року. Тому це все завтра, завтра, післязавтра, завтра, завтра. От не хочу, набридло. Чи спровокував безвіз додаткову міграцію? Лише частково. Тому що насправді ви їздили за кордон і раніше, і дуже багато, і бар'єр заплатити гроші там за візу не був визначальним насправді. Більш значимим була гривня як фактор. Коли долар до гривні був по 8, а це не так давно, в 2014 році. І коли зараз упав до 26, а то й більше, то ніякий безвіз цього не скомпенсує. В 3 з лишнім рази ми стали біднішими. Це означає, що мінімум 3 з лишнім рази менше нас виїздить навіть туди, куди раніше виїздили. Чи то в Польщу, чи то хто в Туреччину може, чи в Хорватію, чи в Єгипет, чи на відпочинок, чи на лікування, як завгодно. От, тому економіка і гривня є визначальними. Перше. Друге. Сама по собі трудова міграція, я би вже так делікатно це не називав. Це вже йде голосування ногами, причому в багатьох випадках, на жаль, будемо чесними, one-way ticket, квиток в одну сторону. Це раніше була переважно трудова міграція.
коли їхали батьки, часто в різні країни, десь заробляли, хтось в Іспанії, хтось в Польщі, хтось в Італії доглядав, там жінка, бабуся сиділа з дітьми, переводили чи привозили потім ті євро, потім купували квартири чи будинки будували, вкладали освіту. Ця історія завершується. Зараз тільки хтось десь бачить можливість, а потім родичі, куми і часто все село. Оце вже створює небезпеку. Тому що виїздять мільйонами, я не помилився, не тисячами, не сотнями тисяч, мільйонами за рік. А хто ж залишиться? Ми розуміємо, хто виїздить, правда? Молодші, освіченіші, підприємливіші, здоровші. А хто залишається? Пенсіонери, хворі і далі що? Хто підніматиме країну? Тому ясно, що цей процес, його треба зупинити. Це не шлагбаум, який поставили, перестрибнуть чи облізуть і підуть. Це мають бути стимули, коли людина, дитина, випускник університету, чи людина з робочими руками талановита, може себе реалізувати в своїй країні. І їй за 600-700 євро не треба їхати кудись. Така зарплата може бути тут. Оцим треба займатися. А для цього треба не брехати, не красти, справді підтримувати підприємництво. Не гратися в ці конверти, які потім зменшують пенсію, все решта. Тобто рецепти написані вже в підручниках. І якщо Польща змогла вийти на такий рівень, а вона стартувала в гірших умовах, ніж ми, ну то очевидно, що ми могли. Значить, цим треба займатися, не набивати свої кишені. Тому це вже не просто трудова міграція, це насправді ну, на рівні загрози національній безпеці. Бо залишиться територія без людей. З чим звернутись до Закарпаття на сам кінець? Якщо коротко, ви знаєте, зараз такі свята, і подумки звертається кожний і сам до себе, і дивиться вперед. Я не буду агітувати там за себе чи за громадянську позицію. Я хочу побажати вам тепла. Тепла в душі, відчуття ліктя, надії, поряд. Подивіться навколо. Зараз сакура цвіте, зелена. Десь бабуся спекла класні пироги. Значить, дитина намалювала класну картину, хтось склав вірша, хтось зв'язав щось. Знаходьмо радощі, тепло навколо себе, воно точно є. І це гріє, додає зусиль. А тим більше, якщо людина віруюча, вона знає, що її проведуть правильним шляхом. Ото я вам бажаю. Дякую вам. Дякую. Тож віра і оптимізму нам усім. Я нагадаю, це був лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Тримаємося, все буде добре.